За благословенням керуючого Уманською єпархією високопресвященнішого архієпископа Уманського і Звенигородського Пантелеймона до Уманської єпархії прибула велика святиня – часточка мощів святих благовірних Петра і Февронії, муромських чудотворців. Перший храм єпархії, який гостинно відкрив свої двері для святих – Свято-Миколаївський кафедральний собор. 12 листопада у післянедільної служби у храмі був відслужений молебен святим. Святий князь благовірний Петро і свята княгиня Февронія. Ці святі, як пише нам життєопис, жили в 13 столітті, і князь був один із благовірних князів, які правили тоді в Муромі. Він мав певну хворобу і шукав людину, яка би могла його вилікувати. Февронія була з простої сім'ї, і вона займалася лікуванням. Її батько і матір також вони займалися лікуванням людей і були християнами, і мали такий певний дар від Бога виліковувати людей. І от Февронія, дізнавшись про те, що князь потребує лікування, запросила його до себе для того, щоб його вилікувати. По її молитвам і її стараннями якраз князь Петро отримав зцілення від цього свого недугу прокази. І в результаті того, що вони поспілкувалися, і йому сподобалася ця дівчина, тому що вона була не тільки мала дар лікування, але ще й була християнкою, благочестивою і розумною, вони рішили одружитись і стали князювати в Муромі. Дані святі, вони за своє життя пережили багато всіляких незгод, але все рівно ж таки зберегли вірність один одному, і для нас, християн, вони вважаються таким певним взірцем християнського шлюбу, християнської сім'ї. І дуже часто люди приходять якраз помолитися, попросити їхнього заступництва для того, щоб збереглася сім'я, чи навпаки створити православну сім'ю, щоб можна було нормально спілкуватися, жити і, ну, як то говориться, розвиватися в сім'ї. Продовж усього дня парафіяни приходили до святині, щоб прикластися та помолитися святим покровителям сімей, які увійшли до історії як символ вірності і сімейного щастя. Їх навіть називають православними Ромео і Джульєттою. Але на відміну від шекспірівських героїв, вони прожили довге і щасливе життя. Поклонитися і просити святих Петра і Февронію допомогти у пошуку другої половинки, у збереженні браку, сімейного щастя до 19 листопада можна в Свято-Миколаївському кафедральному соборі, а 20 листопада у Свято-Успенському храмі, що в мікрорайоні Міщанка, у Свято-Михайлівському храмі в районі Бабкепе 24 листопада, 28 листопада у Свято-Покровському храмі на Новій Умані, у храмі на честь всіх святих неподалік теплиць 1 грудня та 5 грудня у храмі на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця, що по вулиці Комарова.